Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». В студії Олексій Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Путінські терористи на Донбасі поновили обстріл вздовж лінії розмежування. Сила країни. В наступному році оборонний бюджет буде збільшений. День фізкультури у столиці. Забіг, змагання і екстрим. На які заходи варто сходити і як проїхати центром Києва? Минула доба у зоні АТО не була спокійною. Путінські посіпаки відновили обстріли наших позицій майже вздовж усієї лінії розмежування. Увечері 11 вересня найбільш активними бойовики були в районі Опитного та на південь від Авдіївки. Близько 18 і 20 години проросійські бандформування з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь по опорному пункту сил АТО неподалік цього населеного пункту. Близько 6-ї вечора під вогонь ворожих гранатометів і стрілецької зброї потрапили українські позиції в Опитному. Загалом упродовж 11 вересня незаконні збройні формування 5 разів порушували режим тиші. А вже сьогодні, 12 вересня, з опівночі до 6-ї ранку в зоні АТО обстрілів не було. Росія потерпатиме від санкцій, допоки не поверне Крим Україні. Про це заявила помічник держсекретаря Сполучених Штатів з питань Європи та Євразії Вікторія Нуланд. Більше того, американська сторона готова до впровадження нових санкцій проти Росії, якщо й надалі не будуть виконуватись Мінські угоди. Ворог має вийти за межі України. Територіальна цілісність і суверенітет мають бути відновлені. Тоді можна буде вести мову про зменшення міжнародного тиску на Росію. Прем'єр Арсеній Яценюк розраховує на отримання оборонного озброєння від світових країн-лідерів. Про це він заявив під час дискусії на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Прем'єр вважає, що в цьому конфлікті немає військового вирішення, але водночас зазначив, що немає вирішення конфлікту без військової складової. Прем'єр наголосив, що наразі не вимагає від країн ЄС та Сполучених Штатів наступального озброєння, але наполягає, що вони повинні надати Україні військове спорядження, потрібне для стримування російських військ, аби зміцнити обороноздатність нашої армії. Генеральний секретар Організації з безпеки і співробітництва в Європі Ламберто Заньєр заявив про намір розширити спеціальну моніторингову місію ОБСЄ в Україні. Про це він сказав у п'ятниці в ефірі українського телебачення. Також, за його словами, ОБСЄ звернулася до інших країн з проханням направити більшу кількість представників. За словами Ламберто Заньєра, розширення місії ОБСЄ можливе лише в разі дотримання перемир'я в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі. Бюджет на оборону в наступальному році буде збільшений на 5% від ВВП. Про це в ефірі українського телебачення заявив директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України Валентин Федічев. За підвищенням боєздатності Збройних сил стоять неймовірні зусилля усього українського народу. Саме народ України зібрав у 2015 році на фінансування Збройних сил рекордний бюджет за часи незалежності – майже 45 мільярдів гривень. Під аркою Дружби народів проходить чемпіонат України зі стрітліфтингу. До столиці приїхали спортсмени з усіх областей України. Усі вони не професійні атлети, а просто любителі своєї справи. Головний приз – 50 тисяч гривень та кубок київського міського голови. Триватимуть змагання до 21-ї години. Підтримати спортсменів приїхав і мер Києва Віталій Кличко. Він вкотре показав, зі спортивним мером буде спортивним і все місто. Та довів це справою. Віталій Кличко підтягнувся на турніках та невимушено зробив підйом з переворотом. Він зазначив, що місто робить усе, щоб спортивна інфраструктура у столиці розвивалася. У цьому році у Києві встановлено 100 майданчиків для стрітворкінгу. Много лет назад, когда я был мальчишкой, подростком, проводил очень много времени в спортивных секциях. И у нас во дворе был турник, перекладина, здорово. Вот я сегодня показал то, что осталось в памяти, то есть еще не забыл. И очень здорово, когда у нас есть единомышленники, те ребята, которые общественное движение пропагандируют здоровый образ жизни. Вчера только открыл я стадион, спортивный комплекс, который включает в себя теннисные корты, баскетбольные, футбольные поля, спортивная площадка. Такой, знаете, центр спорта в Данинском районе. Я думаю, что в ближайшее время мы сделаем большую презентацию велотрека, который мы возвратили, где могут заниматься спортом, также экстремальные виды спорта, велосипедом бегать. Мы открываем в ближайшее время первую в Киеве велодорожку более 30 километров протяженностью. То есть мы делаем все, несмотря на сложные проблемы с финансами.
Міський голова прокоментував скандальне рішення окружного адміністративного суду Києва, який дозволив приватній фірмі забудувати історичний стадіон «Старт». Як повідомила «Українській правді», депутат Київради Тетяна Меліхова, засідання суду проходило за закритими дверима. За інформацією видання, фірму забудовника пов'язують із сином регіонала-утікача Миколи Азарова. Стадіон «Старт» є незвичайним спортивним об'єктом Києва. На ньому, за версією істориків, у 1942 році відбувся легендарний матч смерті, де команда киян, попри загрозу смерті, перемогла німецьку футбольну команду. Ганебний випадок, коли адміністративно-окружний суд прийняв рішення віддати майданчик на стадіоні «Старт» забудовнику. Такого не буде. Я буду піднімати громаду і ні одного погодження не дам для того, щоб там хтось що будував. Спортивна інфраструктура, спортивні об'єкти, ми повинні інвестувати гроші, відбудовувати, реалізовувати, щоб там люди займалися спортом, щоб Київ був комфортним містом для кожного, хто в ньому живе, а не, знаєте, кам'яними джунглями хтось хоче це зробити. Ще додатково судді цьому допомагають. Будемо розбиратись, і це ганебний випадок, який зараз ми повинні відстояти. І повертаємось до відзначення Дня фізкультури та спорту. На Хрещатику зібралися представники понад 60 видів спорту. Відбуваються показові виступи та майстер-класи, спортивні квести і запис до спортивних секцій. Цей захід – привід познайомитися із більшістю спортивних напрямків, які існують в нашій країні. Докладніше про все ви дізнаєтесь із наших спортивних журналістів одразу після випуску новин. І найбільшою подією сьогоднішнього спортивного дня був 5-кілометровий пробіг. Вулиця Хрещатик, вулиця Грушевського, Петрівська алея, паркова дорога, площа Андрія Первозваного та у зворотній бік. Про події у центрі столиці розповість наша журналістка Ярослава Ковтун, яка зараз перебуває на Хрещатику. Ярославе, тобі слово, Ярослава. Так, вітаю, Олексо. Ми зараз в самому центрі Києва продовжуємо слідкувати за досягненнями наших спортсменів. І в нас вже є один переможець, можливо, найголовніший переможець сьогоднішнього дня. Це Єгор. Єгор, розкажіть про свою перемогу. Як тобі це вдалося? Здравствуйте. Ну, далось немножко тяжковато, были серьезные соперники, пришлось побороться. Ну, в принципе, все удалось, но опять-таки трасса была очень тяжелая. А расскажи, який маршрут ви подолали, що це за маршрут? Ми преодолели 5000 метров, 2,5 в одну сторону, потом резкий разворот и побежали по этой же дороге обратно. І який в тебе рекорд? За який час ти подолав 5 кілометрів? За 14 хвилин 30 секунд. Ти завжди займаєшся, ти завжди у центрі спортивних подій, так? Так, звісно. Я займаюся професіонально вже 8 років і приймаю участь практично на всіх соревнованнях. Дякуємо, Єгор. Ну, ми побажаємо Єгору подальших перемог. А всіх вітаємо з Днем фізичної культури. Сьогодні, нагадуємо, на головній вулиці столиці, на Хрещатику, проходить святкування різноманітні спортивні активності. І Олексо, передаю тобі слово. Дякую. Дякую, Ярослава. Нагадаю, Ярослава Ковтун зараз перебуває на Хрещатику і стежить за подіями на ньому. І сьогодні на кількох станціях метро можуть бути обмеження на вхід. Йдеться про станції метро Олімпійська, Палац спорту та площа Льва Толстого. Як повідомили у прес-службі Київського метрополітену, це пов'язано з проведенням футбольного матчу між командами «Динамо» Київ-Олександрія. Закрити згадані станції на вхід можуть по завершенні гри. Залежатиме це від пасажиропотоку. У разі потреби метрополітен залучить до перевезень резервні потяги. До інших тем. Сьогодні запрацював бювет на проспекті Тичини, 26. З нього зручно брати воду мешканцям Березняків. За дорученням міської влади його відновили комунальне підприємство «Київводфонд». Про це повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, який спільно з представником бюджетної комісії Київради Андрієм Странніковим та головою Дніпровської РДА Ярославом Горбуновим запустили комплекс в роботу. Як зазначив заступник голови КМДА, ще 34 бюветні комплекси буде відремонтовано протягом наступних 5 років. Ми відновили роботу 38 бюветів. Саме за цей час, от, з травня місяця,
і всі ремонтно-придатні бювети ми відремонтували. Це дуже важливо, тому що сьогодні попит на якісну, знову таки, безкоштовну воду, він дуже великий. Сьогодні не кожен собі може дозволити бутильовану воду купляти. Пенсіонери живуть, наприклад, в таких домах, їм не буде жити сюди далеко, на Тельбін. Їм буде легше дійти сюди, це приємна новина, що відкрили цей бювет. Ну як? Добре. Я вважаю, що чим більше вона стечає, ще буде добріше. Ми ходимо то до церкви, то туди до те саме далеко, а вже возраст не піонерський, тому що навіть дуже треба. Наталя Денисенко з програмою «Центри уваги» продовжить ефір телеканалу «Київ» після блоку новин. Наталю, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску? Вітаю, Олексу. Гостем нашого наступного ефіру буде Семен Глузман, відомий лікар-психіатр, президент Асоціації психіатрів України, правозахисник, в минулому політичний в'язень. Ми поговоримо про суспільно-політичну кризу в країні, про події 31 серпня, нову конституцію, діяльність Міністерства охорони здоров'я тощо. Отже, ще раз Семен Глузман, чекаємо його в нашій студії. Ну, а глядачів закликаю, як завжди, приєднуватися до розмови, ставити власні запитання. Почнемо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю. І в мене все на цю годину. Зараз Роман Сагай про спортивні події. Наступний випуск о 19-й. Будьте з нами. Добрий вечір. В ефірі новини спорту. Київ – найспортивніша столиця. Щороку підтвердженням тому є проведення Дня фізичної культури і спорту. Так, сьогодні на Хрещатику приурочений цьому був олімпійський урок. Кількість іменитих спортсменів з усіх видів спорту на один квадратний метр просто зашкалювала. Для усіх поціновувачів спорту, які сьогодні прийшли на Хрещатик, проводилися конкурси активності флешмоби. Також було встановлено більше 60 різноманітних майданчиків, які презентували різні види спорту. Діти могли їх спробувати в дії і одразу записатися до секцій. Звісно, не міг оминути це свято найспортивніший мер. Київський міський голова взяв участь у офіційному відкритті свята і зазначив, що столиця обов'язково матиме розвинену спортивну інфраструктуру. Всі знають, що в місті Києві спортивний мер. І при спортивному мері, я хочу сказати, місто також повинно бути спортивним. І це наш пріоритет – розвиток спортивної інфраструктури в місті Києві. Я це роблю і показую своїм власним прикладом. Сьогодні дуже красиво, торжественно, прийшли всі друг друга поздравити, олімпійців, дуже багато знайомих людей, тому як можна наш праздник не посещати? Активно та весело День фізичної культури і спорту відзначили сьогодні у Деснянському районі. На території школи номер 275 відбулися веселі старти за участю молоді, яка мешкає на житловому масиві Троєщина. Естафета, руханка, бадмінтон, перетягування каната – це далеко не повний перелік дисциплін, у яких юні українці піднімали власний настрій та фізичну підготовку. Як треба займатися спортом, особистим прикладом показала ініціаторка заходу Ганна Старостенко. Заступниця голови КМДА, виявляється, непогано володіє ракеткою. Це вона й продемонструвала на подвір'ї школу, яку колись закінчила. Аби стимулювати дітей до спортивних перемог, організатори підготували безліч подарунків. Окрім спортивного інвентаря, були вручені квитки на екскурсію у музей досягнень братів Кличків. Таким чином ми хотіли в першу чергу ще раз привернути увагу всіх до шкільного стадіону, що ним можна користуватися, що це не лише для діток, які під час звичайно навчального процесу на ньому змагаються і займаються, але і в позаурочний час тут можуть і мешканці прилеглих будинків бігати, займатися спортом, грати в баскетбол, футбол, волейбол, групові ігри, а також користуватися тренажерами, які тут прямо поруч із стадіоном на вулиці. На чемпіонаті світу з боротьби, який зараз проходить у Лас-Вегасі, скарбничка збірної України поповнилася відразу трьома медалями. Українська борчиня Оксана Гергель здобула золоту медаль чемпіонату світу у категорії до 60 кілограмів. Ще дві бронзові нагороди вибороли Василь Шуптар та Павло Олійник. У мене на цьому все. Будьте здорові!